Також ми раді вітати у нашій студії Олександр Гайша, вчений секретар Академії гардемаринів Світлана Манзарук, методист Миколаївського науково-методичного центру. Доброго ранку вам. Вітаємо вас. Добрий ранок. Тож, Академія гардемаринів, основні відомості. Можна я як вчений секретар Академії почну? Академія гардемаринів – це така структура в нашому університеті, яка займається роботою за двома напрямками. Це робота зі школярами та робота зі студентами. Організовуємо ми різноманітні заходи позакласного характеру. Це конкурси, факультативи, окремі заходи такого характеру, як лекції, відкриті. Уся корисна інформація науково-популярного характеру, що ми могли би надати дітям, школярам, знову ж таки студентам, окрім їхніх занять на парах. Усе це предмет роботи. Да. Можна так сказати, дійсно, це розвиток молоді, їх мотивація до занять наукою, якимись поглибленими знаннями, отримання таких знань. Оце наша основна мета роботи нашої Академії гардемаринів. А як взагалі з'явилася Академія гардемаринів? Як з'явилася ваша співпраця методичного центру та вашого університету? Академія гардемаринів у нас з'явилася десь 2,5 роки назад, восени 2015 року. Це була ініціатива нашого шановного покійного ректора Сергія Сергійовича Ришкова, світла пам'ять йому. Це була його особиста ініціатива, він розробив положення нашої академії, усіляко нас підтримував. Дуже серйозну втрату ми понесли восени цього року, але життя продовжується, і ми продовжуємо наші заходи, дуже цікаві, що були, ось, наприклад, взимку, такий дуже масштабний мегапроєкт, що зимова школа «Еліта майбутнього», ми з вами зустрічалися десь 2 тижні тому за результатами цього проєкту, ну і багато інших таких цікавих заходів. Я хотів сказати таку інформацію, що всього за час роботи нашої академії ми десь більше 100 заходів масштабних реалізували, більше 100. Ну, от за 2017 рік у нас було 60 різноманітних заходів такого науково-розважального характеру, щоб притягувати молодь до наукової роботи. І якщо порахувати людей, що пройшли серед учнів, наприклад, тут я казав про 2 напрямки учні-студенти, студенти ми так приблизно порахували, учнів порахували більш-менш точно, всього 4 тисячі осіб взяли участь в наших заходах. Ну там деякі були, звичайно, з повторами, одна людина могла на різні приходити, це я кажу, от, якщо взяти всі заходи, то 4 тисячі у нас за рік пройшло учасників цих змагань. Тобто чимало вже всього за плечима, а що плануєте на майбутнє? Що ще цікавого чекає? Перед тим, як дізнаємось про майбутнє, ось мені цікаво від вас, пані Світлано, дізнатися про те, взагалі, яка актуальність та значущість цього проєкту Академії гардемаринів для сучасних школярів, для студентів, тому що ви, як ніхто, знаєте, який вплив має ця структура на учнів. Добре знаю. Дякую. Я хочу сказати, що і доповнити розповідь Олександра Олександровича, що Академія гардемаринів, вона не обмежується тільки роботою з учнівською молоддю і студентами. В першу чергу організована робота з вчителями, педагоги, учителі фізики, математики. Це ті вчителі, з якими я працюю, оскільки я методист з математики, фізики та астрономії. Чому саме починали з педагогів? Тому що треба було просто ознайомити людей з роботою, з матеріальною базою Національного університету кораблебудування імені адмірала Макарова. І розпочинали ми з екскурсій до НУК, можна я так скорочено буду називати, під час яких Олександр Олександрович провів екскурсію, тематичні екскурсії до лабораторії НУК. З якою метою? Тому що, побачивши ту матеріальну базу, якої, на жаль, не мають навчальні заклади міста Миколаєва, це мається на увазі і лабораторне обладнання, і ті наробки студентів з електроніки, з робототехніки, що є дуже цікавим сучасним дітям. І відвідали ми, звичайно, і послухали викладачів з питання з кафедри нових композиційних матеріалів. Тобто напрямів було багато, і
тоді вже побачивши і отримавши цю інформацію, педагоги мали можливість її поширювати в власних навчальних закладах. Це перший напрям, але не обмежувалися тільки цими екскурсіями. Я хочу сказати, що 9 листопада на базі Миколаївської ЗОШ номер 7 в рамках міжнародної конференції з питань впровадження STEM освіти Олександр Олександрович виступав перед вчителями фізики міста Миколаєва, де також були презентовані певні навіть анонси на ті заходи, про які ми сьогодні будемо говорити. Отже, перший напрям – це робота з педагогами. Другий напрям, звичайно, це робота з дітьми. Тому що, ну, треба відверто сказати, що пошук і підтримка здібних і обдарованих дітей – це непросто. І самим педагогам важко це було б зробити самостійно. Тому дуже вдячні Академії Гардемарінів за те, що викладачі допомагають в цій роботі. І якщо перелічувати те, що вже зроблено на даний момент, то, по-перше, це знову ж екскурсії, де діти побачили лабораторії і кафедри Національного університету кораблебудування імені адмірала Макаларова. І друге, Олександр Олександрович, він проводив факультативні заняття з математики для учнів, для підготовки до олімпіад. Тому що, знову ж, треба сказати, що не кожен вчитель, йому легко дається розв'язувати і навчити дитину розв'язувати нестандартні олімпіадні задачі. Тому ми дуже вдячні за підтримку науковців. Я думаю, що це не випадково. Я добре знаю, що Олександр Олександрович закінчив бувшу 38-му школу, зараз муніципальний колегіум імені Володимира Дмитрійовича Чайки, він сам був олімпіадником, тому, мабуть, він ці потреби знав ще з дитинства, і тому він допомагає підтримувати і опікуватися цими дітьми. Це не тільки факультатив математика, де помісячно були розписані теми, і діти задоволені. Тобто факультатив було багато, і це було не тільки один напрямок. Ще й був факультатив математика англійської мови. Він викликав великий попит, і в цьому році вдруге його проводили, діти з задоволенням його відвідували. Не треба коментувати, чому це дуже актуально для сучасних дітей. А ось як стати учасником Академії Гардемарінів? Саме учасником ваших проєктів. Будь ласка. Якщо можна, я відповім. У нас є декілька каналів інформування про новини, про майбутні заходи нашої Академії Гардемаринів. Це в першу чергу розсилка через школи інформації. Але, на жаль, от чуємо такі, після того, як прийшла, наприклад, наша зимова школа «Еліта майбутнього», почули, що хтось не знав про проведення цієї школи, а хотів би дуже сильно взяти участь. Тому ми так активніше вирішили використовувати соціальні мережі. Якщо ми там раніше викладали на сайт, в соціальні мережі інформацію про такі самі значимі відомості, про заходи, зараз ми плануємо про навіть такі маленькі, якісь як відкрита лекція одна, чи якісь невеличка екскурсія. Будемо все викладати на Фейсбук, у соціальну мережу, тому я, будь ласка, запрошую усіх знайти, можна знайти особисто мене, Олександр Гайша, знайти у Фейсбуці, приєднатися і будемо там роздивлятися, ви можете отримувати саму свіжу інформацію про наші майбутні заходи Академії Гардемаринів. Тому Фейсбук – самий кращий варіант і також сайт, звичайно, нашого Національного університету кораблебудування. Є окрема сторінка нашої Академії Гардемаринів і там ми також публікуємо анонси, ну, ще раз кажу, самих таких масштабних подій. А на Фейсбуці будемо викладати все, щоб приєднувалася широка аудиторія до нас. Ми дякуємо нашим ранковим. Можна? Справа в тому, що у науково-методичного центру є сайт, а також сторінка в Фейсбуці. У мене, як у методиста, на Google Plus є дві професійних спільноти. Спільнота вчителів математики міста Миколаєва і вчителів фізики міста Миколаєва. План роботи наприкінці місяця, на наступний місяць викладається. Тобто його можна прочитати будь-якому педагогу, він в вільному доступі. Тобто за бажання... Да. І в школі. І учні, і педагоги можуть користуватися соціальними мережами і знаходити корисну інформацію. Пане Олександре, дякуємо вам за те, що дійсно формуєте нову наукову еліту нашого міста, за те, що присвячуєте свій... Немає вільного часу викладачів, але ви знаходите ці вільні хвилинки для того, щоб займатися не тільки своїми студентами, а й майбутніми студентами, абітурієнтами, учнями, які дійсно можуть прославляти наше місто та область. Ми дякуємо вам!